Як встановили правоохоронці, 22-річний мешканець Червоноградського району, керуючи автомобілем Ford, виїхав на тротуар, де скоїв наїзд на пішохода. Внаслідок події було травмовано 54-річну мешканку міста Львова, жінку з тілесними ушкодженнями було доставлено до лікарні. За фактом триває досудове розслідування, максимальне покарання, передбачене санкцією статті, обмеження волі терміном до 3 років. Триває досудове розслідування, встановлюються усі обставини події.